обласного сервісного центру МВС України в нашій країні зареєстровано приблизно 7 мільйонів легковиків. Відомо, що 15% з них ще радянського типу. Проблема заторів відома як в Україні, так і в Європі. Тому одні обирають громадський транспорт, інші їздять на велосипедах, а хтось обирає каршерінг. Якщо ж говорити простою мовою, то каршерінг – це та сама оренда велосипеда, авто, але по хвилинам, а не на тиждень, місяць. Также у них есть почасовой тариф. Даже не почасовой, а за 69 минут. Это стоит 69 гривен, но плюс вы доплачиваете 6,50 каждый километр пути. Также есть тариф на 3 часа, за который вы платите 189 гривен и также доплачиваете за каждый километр. И посуточный, в котором вы платите 589 гривен за сутки и также оплачиваете километр. Каршеринг – це не новинка 21-го століття. 100 років тому спроби зробити щось подібне уже були. У 1912 році Мартин Сікст створив компанію Sixt Auto Fighting and Software. Саме вона й пропонувала своїм клієнтам прокат машин по системі, подібній сучасному каршерінгу. Туро разрывает рынок каршеринга в Америке. Это платформа. Самая большая компания там, да? Ну, они сами сейчас купят. Но Туро просто не дает поминутно. А мы идем в поминутную модель, в том числе. Туро очень близко к букингу, к Airbnb. Покупка авто інколи діє імпульсивно. Однак власний транспорт додає мобільності. Максим, коли купував авто 23 роки, думав, що з нею буде більш можливості подорожувати. Але за 2 роки використав її лише один раз. Поштовхом для роздумів про продаж авто послугувала одна ситуація. Якось узимку машину сильно засипало снігом. У мене не було лопати, щоб її відкопати. Я подумав, нехай стоїть, колись розтане. Я почав їздити на громадському транспорті, а через 2 тижні зрозумів, що не відчував великого дискомфорту без авто. Я живу на Печерську, а робота в мене на Золотих Воротах. Усе, що потрібно для життя та розваг, також у центрі. Сюди можна дістатися на метро. Плюс я люблю ходити пішки, то і з пересуванням без машини у мене не було проблем. Максим не обрав таксі з декількох причин. Має собаку та за вартістю не дуже підходить. Каршерінг набагато дешевше. Я користуюся каршерингом кожні вихідні, іноді в будні. У середньому за місяць витрачаю 1500 гривень. У вихідний день їжу максимум на 200 гривень. Моя найдорожча поїздка за весь час обійшлась мені у 260 гривень. Серед переваг каршерингу – це ціна, зручність та практичність. Проте є й мінуси. Відсутність вчасно вільного авто. Незручність в питанні локації. Фотографування машини перед поїздкою та після. Поламані авто. Перше і найголовніше, що ви повинні зробити перед використанням, це провести огляд машини. Всі є, як хочуть. Вот здесь притертості, там притертості. Видно, то, що впирались куди-то. Ну, хоча, з другої сторони, для корейців, можливо, це нормальні зазори. Я нажимаю «Прийняти». Обработка данных, все происходит нормально. Тут обратите внимание, что машинка на самом деле в нашем случае чистенькая относительно. 68 тысяч пробег, рули на этих Рио у всех всегда затерты. Це добре, що цей руль на місці, адже буває, що люди ставляться до автівки недбало. Тож, якщо у 2020 році компанія з каршерингу була одна, то 2021-му їх стало 10. Це говорить про те, що у каршерінга є майбутнє. Наталя Чинталян, «Правда тут лайф». Усім привіт і дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, ми вас здивували, ми вас зацікавили і обіцяємо, що далі буде ще більше. А для того, щоб нічого не впустити, головна умова – бути нашими друзями, тобто підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки і, звісно, коментар. Зустрінемось! We'll be right back.